В Україні медикаменти стали доступнішими. 250 найменувань препаратів від гіпертонії здешевшали від 2% до половини вартості, повідомили у Держслужбі з лікарських засобів. За їх даними, з серпня запрацював пілотний проєкт із врегулювання цін на медикаменти, згідно з яким надбавка не має перевищувати 37%. Поки нижчими розцінки стали на найпоширеніші серед гіпертоніків ліки. Фахівці прогнозують, нововведення сприятиме зменшенню кількості інфарктів та інсультів. Нині проблеми з тиском має кожен четвертий українець.